Так. Тихо, почекайте пока. Дай спадуть рак. А нахуй ми побиваємо нахуй. Погнали. Погнали, поспіши, дай спадуть рак. Дай спадуть рак. Зайдіть з той сторони, тоже заходите через крест. А вони що за двері? Давай, стільки народу. Вони що? Вони що? Вони що? Вони що? Вони що? Аня, не мирно начал поступать. Кидают гранаты, бьют стекла, кидают. Да. А титан их не... Там грифон. Не титан. Они стоят, ждут, да. Они стоят снаружи, а бьют тут изнутри. Распилили забор. Одну. Максим, не участвуй. Не лезь.